Два фрегати – іспанський «Санта-Марія» і канадський «Торонто» пришвартувалися до причалу Одеського морвокзалу. Обидва кораблі разом із фрегатами Голландії та Туреччини входять до складу групи, яка чергує в Середземному морі. «Санта-Марія» і «Торонто» перебувають в Одесі до вечора 3 квітня. Сьогодні вони будуть відкриті для відвідування. Канадські – з 13 до 17, а іспанські – з 16 до 19 години. Після Одеси фрегати візьмуть участь в навчаннях типу «Пасек» спільно з кораблями Військово-морських сил України.